Я нещодавно написав заяву про вихід з політичної партії Суспільство єдної свободи, і ажіотаж на кого цього. Я хотів би написати відповідну заяву, але прошу дати мені не хвилину, а мені три. Отже, заява з приводу виходу з партії Суспільство єдної свободи. Нещодавно я написав заяву про вихід з партії Суспільство єдної свободи, хочу дещо роз'яснити свою позицію щодо того чину. В Українському об'єднанні «Свобода» я чесно віддав все, що міг, роки праці, здоров'я, вміння сил, добробут своїй сім'ї. І я радий, що я зумів підняти свободу на передову української політики. Через незрозумілі амбіції деяких людей я не хочу бути учасником перетворення української свободи на маргіналес української політики. Бажання і мета можливості людей мають бути співвимірними та вищими на дійсний крок в розумінцях людей. Також не хочу бути підносчиком проблем, деяким фінансово-політичним планом, чиї лідери втрачаються в бійні, в своїх ресторанах, вбивають кави, п'ять салатики за 800 гривень і вирішують суму, яка вам належить. Скажу словами Юрія Луценка, які мені дуже сподобались, не мають права бути використаними ворогами, нерозумними або застосуванцями, читайте жінками. Мій вихід зі свободи – це сигнал не тільки для лідерів свободи, а й позиції в цілому. Від тисячі свободівців, прихильників УДАР і батьківщини по всій Україні. Можливо, що це так робиться? Можливо, не можна блокувати трибуну майже до кінця, щоб розпустити Верховну Раду, а потім цього і цього розблоковувати і давати можливість партії регіонів далі знущатися над українським народом. Незрозуміло голосування за закон, за яким Тимошенко могли б викласти. Голосування по офіційній реформі тощо. Дехто спекулював, мовляв, рука не була мітингу опозиції «Вставай Україна». Його не було на сцені з лідерами. Та був я на мітингу, але серед людей. На сцену я свідомо не виходить. Просто мені нема чого там робити на сцені з деякими людьми, які приїжджають на Лексусах за 100 тисяч доларів з згодом охорони, прилітають чартером за 30 тисяч євро під час, коли мій народ голодає, виє і просто стогне. Та немає можливості елементарно по-людськи накормити свою сім'ю, все ж своє здоров'я і нормально жити. Я був, є і буду в опозиції до партії регіонів комуністів влади. В той час хочу зазначити, що я не збираюся критикувати свободу чи її лідерів. Більше того, я готовий співпрацювати і допомагати. У мене немає жодного конфлікту з гарантіями Богу, хоча я завжди мав свою принципову позицію з усіх питань, пов'язаних з українською свободою. Як людина тягнебока, я поважаю і добровільно наголошую склад повноважень керівника місцевої свободи. Також глибоко поважаю простих свободівців, з якими пліч-о-пліч боровся за побудову української держави на засадах соціальної і національної справедливості. Всім свободівцям хочу подякувати і побажати сил та мудрості. До мене звертається чимало партійців з бажанням знак солідарності зі мною вийти з партії. Телефон просто розривається. Але я звертаюся до вас. Не треба цього робити. Мій вихід не протидія, а стимул до дії. Бо в житті завжди треба бути принциповим. Зробити все, щоб свобода отримала тотальну владу на Буковині і разом з вами почала докорінні зміни всієї прогнившої системи. Якщо ви побачите, що її лідери не роблять цього, а думають тільки про себе, тоді вдосі. Враховуючи дисципліну, за наслідком рішення обласного комітету і рекомендацій політради «Голос Свобода», я готовий добровільно скласти повноваження депутата Чернівецької обласної ради і чекаю відповідно рішення. Але я не хочу бути членом жодної партії. Дайте завершити, будь ласка. Але я не хочу бути членом жодної партії, хоча й залишаюся членом фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вірю, що мої слова не будуть даремними, їх не перекрутять, і вони війдуть у серця тих, на кого надіються мільйони українців. Хай береже Бог Україну, слава Україні і боротьба триває!